Зоя Іванівна очікує на свій транспорт більше півгодини. За потрібним їй маршрутом зараз їздить один автобус на годину. Пані Зоя повертається додому після дводобової зміни. Вона працює у пологовому будинку. На роботі видали жовте посвідчення для проїзду у транспорті. Я двоє суток працювала, бо тому що сотрудників робочих не вистачає добиратися чим, немає транспорту. І ми робимо таких случаях по двоє суток. То нас визвали в суботу в відділ кадрів, ми отримали, у нас без проблем. Ми в суботу вже отримали. На час карантину міський транспорт працює в режимі спецперевезень. Залишили 12 автобусних, 9 трамвайних та 11 тролейбусних маршрутів. Користуватися громадським транспортом можуть тільки співробітники критичної інфраструктури. Для цього треба мати жовту перепустку і дотримуватися карантинного дрес-коду – захисні маски та рукавиці. Ну, обов'язково маска, перчатки і паспорт, і повинні видати жовтий проїзний квиток. Проїзд у такий спосіб безкоштовний. Якщо пасажир не має дозвільних документів, у транспорт його не пустять. Що у вас? Я. Паспорт є у вас? Я. Що ви? Іменно я. Можете перевірити, поэтому, справді, що я працюю там. Мужчина, давайте покажемо сторону. Хорошо. Видати перепустки встигли не всім. У вихідні до міської ради стояла довжелезна черга. Тому поки що дозволяють їхати за довідками з роботи, а журналістам – за посвідченнями. Але це ненадовго. Мешканці переважно ставляться до обмеження із розумінням. Незручно, що транспорт їде нечасто, але карантин – це безпека. Зате скаржаться на бруд у салонах трамваїв, що завжди неприємно, а зараз просто неприпустимо. Єдине, що от трамваї тільки що їхала, от вони кажуть, за гігієну, дезінфекція, там пиль. От пусть помоють трамваї хоча б, замітуть і помоють, щоб було видно, що влажно помита. Трамвай ужасний був просто. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.